Ніхто не сподівався, тому що ми почули постріл, ми зразу зірвалися, ми думали, що сирена почала гудіти. Я кажу, сирена чи щось? Кажу, то нема сирени. Та й отаке. І все, аж потім ми підбігли там побачити вже всі. Вона вже лежала ниць, і там та жіночка-сусідка над нею молилася просто. Іра, тримайся, Іра, тримайся. Іра, тримайся, бо і то зараз позліталася, швидко визвали і поліцію. Така футболка, окуляри чорні, ну, штани чорні, і черевики, чи то курсівки, я вже щось уваги не звернула. Тепер всі тепер возмущаються, що, що підозріли і чому ніхто не визвав. Десь три неділі. Дві-три неділі, так. Як це нас... було, зранку до вечора? Так, так. Рано виходить, так сидіть оці, вона кімплі.